Бажаю здоров'я! Вітаю, друзі! Сьогодні у нас таке цікаве відео, яке я записую разом з Дмитро. Це представник компанії Safe Kevlar. І якщо ви бачили вже розпаковку, вони до нас привезли 13 кевларових бронежилетів власної розробки. Вони всю розробку робили не тільки самі, а у зв'язці з нами 93-ї бригади, артилерією та яка ще бригада? 47-ю. Та 47-ма бригада. Такий кевларовий бронежилет, він потрібен саме для тих, хто водій або механ БТРа, танка, саушки чи ще щось, бо там невдобно сидіти з плитами і площа ураження більше уламків на них. А там стоїть плита 20 на 30 сантиметрів і вона захищає грудний відсік, серце на спині. А цей кевларовий бронежилет, він повністю із кевлара, уламки, захищає від уламків. То зараз Дмитро нам розповість саме технічні характеристики цього бронежилету. Так, друзі, до нас одночасно звернулися наші товариші з 93-ї бригади та 47-ї для розробки бронежилета протиуламкового для арти та механів. Бо у артилерії, в принципі, як всі розуміють, стрілецького бою нема, але уламки дуже часто, на жаль, але до них долітають. Так, тепер перейдемо до теорії, до технічної частини. Що ми можемо побачити? Це перше. Передня майка, вона трохи зменшена, в принципі, все зрозуміло. Молі, липучка під патч, додатково також придбали для хлопців підсумки під турнікети. Вони просили, ми зробили. Переходимо до спини. Вона збільшена, в принципі, тут у нас евакуаційна рукоятка з липучкою, також липучки під шеврон. Переходимо далі. Як у нас відбувається бічна регулювання? Вона в нас відбувається за рахунок ось таких камербандів, котрі в нас утоплюються всередину. Тобто тут вона на резинках фіксується, в принципі, все по класиці, як і на звичайних плитоносках. За рахунок цього ця плитоноска, цей бронежилет підходить для людей, котрі і малої ваги, і середньої. Я думаю, всі все розуміють. Швидкі скиди по бокам та на плечах. Окрему увагу заслуговує шия. Зараз розкажу чому. Тому що вона повністю регулюється. Тобто ви можете налаштувати об'єм за рахунок того, що вона кріпиться на липучках та додатково зі сторони спини на кнопках. Вона покриває і потилицю вашу, і спинну частину, і кевлар йде в плечі, і також, звичайно, що частину шиї. Також я хочу зазначити і зауважити те, що тут використовується не поліетилен високомолекулярний, а саме кевлар, американський та італійський. За рахунок чого бронежилет має анатомічну форму. Тобто ви його можете згинати, і коли ви його одягаєте, ви його на собі майже не відчуваєте. Так, в принципі... Яка його приблизна вага? Вага там 2-2,5 кг, не більше. В принципі, з теоретичною частиною регулювання всередині. Регулювання всередині, давайте покажемо. Така моцна липучка. Оп. І ось тут ви можете побачити балістичний пакет. І ось тут система молі плюс резиночка, в принципі. Це класична ситуація на плитоносках, ті, хто юзав МТАК або тощо, це розуміють. Щоб ви бачили, яка товщина балістичного пакету кевларового. Ось бачите? Він набагато товще, ніж ми тестували напашники. І ми прострілювали їх з пістолета, то вони не пробивали. Тестували. Це тестували ми з ПМ-АТТ, також все тримає, звичайно. Що хотів ще розповісти по ньому.
По кольорам. Хлопці просили піксель, ми зробили піксель. Також у нас є койот, також є мультикам. Також хочу зазначити, що окремо, ну там на інсту до нас перейдете, глянете, ви можете сюди придбати, додатково встановити паховий захист та ще додатковий захист спини попереку. Ну, це якщо ви вже захочете захистити себе на 360 градусів. А тепер, я думаю, з теоретичною частиною ми завершуємо. Запрошуємо Євгена Ворота. І Жека зараз замінить мене і розкаже більш практичну частину. Так, і хотів теж декілька слів сказати про цей диво-бронежилет. Цікавий варіант, дуже легкий. І особливу увагу хотів би, щоб звернули саме водії, ті, хто, працівники тилових, в якихось фахів, службовців в тилу. Але, на жаль, і туди теж летить, і дуже класно, якщо бути захищеним і в тилу, хоча б від уламків. Як вже попередньо Дмитро сказав, він дуже класно набирає анатомічну форму, тому дуже круто підійде і для дівчат, і для медиків, ті, хто постійно в них знаходиться. І я думаю, багато хто вже давно на фронті, ті вже познайомилися з грижою і з іншими цікавими моментами служби. І цей варіант дійсно дуже цікавий для тих, хто хоче зберегти і здоров'я на перспективу і у дану хвилину, тому що на даному етапі, самі бачите, летить усюди, куди не попадя. Тому дуже цікавий варіант, у хлопців дуже цікава ідея. Ну, ці бронежилети, це ми замовляли та розробляли, та купували за гроші, що ви нам донатите. Я вважаю, що нема таких грошей, які можуть купити життя наших солдатів, які захищають нашу країну. То не дешева штука, але дуже дієва. І я дякую компанії Safekeelar. Вони ще додали від себе це підсумки для турнікетів. Вони самі зробили за свої кошти захист шиї. І кінцевий продукт просто суперський. Він просто неоціненний. Я не часто таке попадалось на дослід. Я тобі скажу, мабуть, підійшли з умом до цього питання. І дійсно, я ж кажу, і дівчатам буде класно, і офіцери наші грудь, влазить, в якійсь мірі будуть захищені. Третій розмір. І там, якщо будуть вже виходити з якихось, тому я вважаю, що дуже класний варіант для тих, хто переживає за своє життя і здоров'я, і на перспективу теж. Да, і я на 100% кажу, що це єдиний у світі такий кевларовий бронежилет, який розробила компанія Safekeelar, місто Дніпро. І немає аналогів. Ми дивилися, а там були просто як майки такі, а тут повністю. Якщо ви дивитесь мої відео, ви знаєте, що 80% хлопцям залітає саме сюди уламки. Тут ось сюди. Да, тут ти худенький, тобі поправимо. У цьому, так. Да, то все регулюється, все можна підігнати, буквально тютелька. Коли ми все регулювання буде, захист є, печінка, серце, почки є ще. Так, і чому саме для водіїв, і офіцерам буде класно. Ви пістолет можете і в ньому і сидіти за кермом. Так, ось сіли, бачите, і все комфортно, нічого не мішає тут. Це дуже цікавий варіант. Так, що тут ще хочу сказати, це ж чехол для... Або турнікет, або рацію. Ні, для турнікета ми саме для артилерістів, і попрохав саме командир, каже, потрібен турнікет, бо сюди можна і аптечку, але у механів невдобно аптечку саме тримати тут, бо ці рычаги і так далі. То саме там необхідне як фантазія, тому для телефону тут можна, тут що угодно. Хто гранату любить з собою носити, той гранату сюди повісить. Тобто в якійсь мірі продумана штука, і варта вашої уваги дійсно. Так, і хочу сказати, що це не для першої лінії бронежилет. Не на нулю, в жодному разі не на нулю. Це дуже класний противоуламковий варіант.
випробувано і дуже цікаво. Я ж кажу, зараз летить усюди, і у тих, хто знаходиться на нулі, теж є якийсь мірі тил, і в якому і на даному етапі вже непросто. І тому цей варіант дуже на часі, в якійсь мірі на часі. Пам'ятаєш, як ми там казали, присилайте нам плити, які завгодно, важкі, але щоб побільше на себе надіти, щоб жити. То, я думаю, хлопці теж не відмовились, якщо у них був би такий бронежилет, зверху вони ще один наділи. Зато знаєте, що вас вже нічого не проб'є і так далі. То хочу показати ще, як по спині, ви бачите, що повністю все закрито. От евакуація і поніс. Взагалі, класні регулювання. Якщо його підігнати повністю під себе, ви його не будете... Бистро скиди які. Ви не будете замічати вже буквально на следующий день. Класна вещь. Будемо тестувати далі. Та будемо тестувати. Я хочу показати окремо, голову підніми. Бачите, саме, захист шиї. Бачите, уламки саме захищають сонну артерію. Тому що якщо навіть такий малесенький уламок вам прийде по шиї, переріже її, все, по практиці не виживаєте. На шию не накладете, є спосіб накладання, але краще не отримати поранення в шию. І хлопці дуже круто продумали і проробили захист саме шиї. Дуже класно. То це перша партія. Поки що ні до чого доколупатись, будемо тестити та, можливо, ще якісь коментарі будуть з цього приводу. Жека каже, давайте я зроблю челендж 72 часа не знімаючи бронежилет. Бо зараз така ситуація, що його... До речі, ж він легкий, і коли ви з плитами, то позвонки отак складуються. Можемо спробувати. Да? Чому ні? Скоро зробимо челендж, онлайн-трансляція буде, 72 години, не знімає бронежилет, і що тут Жека робить? Так, можемо. Якщо це вам потрібно, це буде корисно, поставте плюсик у коментарях. Так, пишіть в коментарях. Якщо буде більше, ніж 500 плюсиків в коментарях, ми робимо челендж 72 часа. Плюс. Не знімаючи бронежилета. А так хочу подякувати всім, хто нам донатив. Завдяки вашим коштам ми придбали на наші батареї, на паладіни для наших механів ці бронежилети, для нашої евакуаційної групи, які забирають поранених. Ми другий дивізіон укомплектували завдяки вам, то ми працюємо далі. Дякую компанії Safe Kevlar. Посилання на них буде в описі під відео. Замовляйте у них, усе перевірено і тільки якісна продукція. Дуже дякуємо. Ми з Жекою продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін Гандон!